Від АЕС-2 до Запорізького шосе в центральному районі подовжили тролейбусну лінію по вулиці Купріна. Проте деякі маріупольці скаржаться на скасування інших маршрутів. З містянами та транспортниками спілкувалася Анна Слюсарева. 12-й та 5-й тролейбусні маршрути подовжено та посилено. Від АЕС-2 по вулиці Купріна тепер їздитимуть 9 машин. А розклад руху «п'ятірки» розробили з урахуванням графіку поїздів залізничного вокзалу. Олексій Гончар повертається додому до 23-го мікрорайону з автостанції. Чоловік розповідає, часто їздить туди у справах, тому вважає, маршрут без пересадок набагато зручніший. Дуже удобно. Особливо з ЖД вокзалу, сюди нічим було добиратися. Це дуже. 150-й дуже погано ходить, 110-й добре ходить. І от ця п'ятерка – це взагалі без проблем. І якщо підтвердиться, що 12-й на Ілліча і сюди буде ходити, це теж без проблем. Водійка 5-го тролейбусу Лариса Вербій сьогодні на цьому маршруті вперше. Наскільки зручно пасажирам, жінка не знає, але для себе відзначає деякі нюанси. Взагалі дуже мало людей. Туалету немає тут, кольцо тут. Проте, якщо деякі маршрути подовжують, інші зовсім прибирають з логістичної мапи. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися обурені жителі приватного сектору між вулицями Лавицького та Бахчеванджі. Люди скаржаться, після скасування першого маршруту тролейбусу стало складно діставатися до центру, особливо пенсіонерам. Тролейбус, хоча б вибратися людям в город. Тетяна Миколаївна живе тут більше 60 років. Розповідає, раніше тролейбусів було 3, потім 2, а зараз жодного. Виїхати з приватного сектору тепер можна лише 114-ю маршруткою. Магазину в нас нету. Кажуть, купити негде. Діти з Кіровки йдуть пеше до школи. Які морози, дожди, все, йдуть пеше, йдуть. Навіть зараз діти йдуть через балку по грязі. Віра Васильівна має інвалідність другої групи. Каже, часто їздить до лікарів, а після скасування одиниці на прийомі в медиків ще не була. Ми взагалі відв'язані від світу, зовсім повністю. Тому ми просимо Бойченка повлиять на нашого самого начальника трамвайно-тролейбусного депо, щоб він пустив нашу одиницю. Во-первых, це не його частна собственность, і він не викуплений, а це собственность нашого міста. У профільному департаменті запевнили, повернення одиниці розглядатимуть, лише якщо отримують додатковий транспорт. Маршрути відкриваються і закриваються в відповідності з пасажиропотоком і в відповідності з економічною составляючою цього процесу. Якщо ми дивимося, що на маршруті перевозиться дуже мало людей, а затрати дуже великі, то, відповідно, существувати такий маршрут не може довго. Нагадаємо, цієї суботи в Маріуполі презентували 20 чеських трамваїв, які раніше працювали на вулицях Риги. Анна Слюсарева, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».